Мої вітання в ефірі «Гість на Центральному». Полтавські мами діток з аутизмом і ДЦП знають про центр делікатної кінології «Каніс-клуб» – місце гуманного ставлення до собак та людей. Так його позиціонує засновниця останнього Ельвіра Попова. Розкаже громадськості про це, що таке каністерапія, а також особливості догляду за собакою, взятою із притулка, як це працює у світі, а тепер і в Полтаві, сама Ельвіра Попова, яка цього дня гостя нашої студії. Я вас вітаю. Добрий день. Ельвіра, вашому центру рік, можна сказати так, рівно рік. Як з'явилася ідея заснувати центр і що таке каністерапія? Ну, ідея з'явилася випадково. Тобто, можна так сказати, що вона логічно вийшла з моєї діяльності. Я керівник громадської організації «Навчально-реабілітаційний центр «Соняшник» і працюю з дітками з інвалідністю. І вже майже 6 років я впроваджую в цьому центрі каністерапію. Тобто, в мене є власні собаки, навчені собаки, і я працюю з дітками. І от вийшло так, що паралельно рухалася я в двох напрямках. Працювала з дітками і виховувала собак. І рік тому в моєму житті трапилася така історія, що до мене потрапила незвичайна собака. І вона була незвичайна не тільки за своїм зовнішнім виглядом, а і за своїм характером, і з тими проблемами, з якими вона до мене потрапила. Вийшло так, що мені прийшлося дуже багато часу приділяти цій собаці. І ось ця тема виховання собак, вона почала розширюватися, і їй вже стало затісно в межах власного будинку. І тому виникла така ідея створити такий невеличкий, дуже маленький клуб, в якому можна було б виховувати собак. Тому що ми всі любимо собак, всі бажаємо, щоб вони були слухняні, виховані, але не завжди нас це виходить робити. Тому ось заснувала такий невеличкий клуб, в якому виховуються мої собаки, і приходять люди з маленькими собаками, більше приходять до мене власники цуценят, і у нас з'явилася така навіть маленька школа для цуценят. Але ви так заінтригували, що у вас з'явилася рік тому особлива собака. Розкажіть, в чому вона особлива і як їй вдалося змінити ваше життя і, власне, стати основою заснування центру? Собака потрапила до мене випадково. Ну, хтось може скаже, що це доля, да? Якийсь випадок. Просто я сиділа одного разу у Фейсбуці, да? В соціальній мережі, гортала сторінки і побачила пост про те, що є така собачка, дворняшка, яку збила машина. Вона знаходиться, безпритульна собака, вона знаходиться у ветеринарній клініці, її врятувала зоозахисниця. Собачка там лікується, їй ампутували одну лапку, і от її треба кудись дівати, тому що в неї паралізована задня частина тулуба, вже немає однієї лапки, і от хоч викинь на вулицю. І було таке прохання забрати цю собачку хоча б тимчасово. А оскільки в мене своїх 3 собаки, я не планувала брати ще собаку, ну, я подумала, що тимчасово я б змогла допомогти. От і от я визвалася забрати собі цю собачку тимчасово, щоб трішечки після операційного втручання її виходити. І потім її мали передати якомусь іншому господарю. Тобто був процес пошуку іншого господаря. Але коли собака до мене потрапила, з'ясувалося, що в неї декілька дуже складних діагнозів, і ну, навряд чи ми б змогли знайти цій собаці власника нового. І найголовніша проблема в цієї собаки була не в тому, що вона була паралізована, що не працювали задні кінцівки, а в тому, що в собаки був дуже сильний невроз, і вона, коли хвилювалася, вона відгризала собі лапку. От вона догризла ту лапку до такого стану, що її змушені були ампутувати. Ну і всі мої намагання якось вилікувати цю собаку нічого не давали, тому що тільки ми доходили до того рівня, що собака ось уже майже все зажило,
вона знову собі все розгризала. От. І цей процес реабілітації, він затягнувся, і вже через декілька місяців, коли я в черговий раз відповідала зоозахисниці на питання, що так, ми шукаємо нового господаря цій собаці, я зрозуміла, що я її вже не можу віддати, я вже настільки до неї прикипіла, і я зрозуміла, що новий господар, він просто не впорається з тими проблемами, які є у цієї собаки. Отак в моєму житті з'явилася Леся на двох лапках, на інвалідному візочку. І завдяки цій собаці оцей напрямок делікатної кінології, розвиток клубу, він почався. І ось рік ми вже, як існує наш клуб, доводиться весь час щось вигадувати, доводиться весь час знаходити якісь нові методи виховання, тому що, ну, що тут казати, неврози в людей важко лікуються, а в собак вони майже не лікуються. І як тільки моя Леся завдяки моєму вихованню, якимось методикам заспокоюється, і я вже так видихаю спокійно, вона знову починає себе гризти. І я тоді шукаю знову якийсь новий метод. І отак завдяки цій собаці в нашому клубі з'явилося декілька напрямків роботи. Про це дізналися люди, почали приходити. І от тепер наші всі заняття в клубі проходять за участю Лесі. Вона виступає вже як модель, як старший товариш, який маленьким цуценятам показує, як треба себе поводити. Але, зрештою, справа не в самих цуценятах, а в тому, що вона ще працює, скажімо так, з дітьми з аутизмом, так? Як взагалі прийшла така думка от поєднати Лесю і терапію дітей з аутизмом із ДЦП? Ну, вона ще не зовсім працює, це ще так голосно сказано, вона навчається. В тестовому режимі. Да, в тестовому режимі, тому що насправді собака-терапевт, вона має дуже велику пройти підготовку, здати певні іспити. У мене є собака золотистий ретривер, якому вже 8 років, 6 років він вже працює з дітьми. І от він як головний терапевт, а Леся як стажер у нашого золотистого ретривера. Як прийшла ця ідея? Ну, по-перше, оскільки Леся така незвичайна собака, до нас постійно в клуб приходили люди, відвідувачі, і я помітила, що вона дуже любить спілкування, вона така дуже соціально орієнтована, вона із задоволенням працює, виконує команди, і видно, що собаці дійсно це подобається. А приходили ж і дорослі, і діти, і от по ній видно було, що вона дуже-дуже тягнеться до людей. І отак от спробували привести її до наших діток з аутизмом. Побачили, що гарна реакція і в дітей на цю собаку, і Леся задоволена від такої співпраці з дітьми. І от ми потрошечку почали навчати. І дійсно собака, ну, от вона розкривається, коли вона, а собаки, вони бачать, коли я збираюся не просто там на роботу, да, а саме на цю терапію, вони відчувають це. І от видно, як вона збуджується, як в неї горять очі, вона аж підспівує, коли ми йдемо у бік центру. Вдягаємо інвалідну коляску і рухаємося в бік центру нашого соняшника, то вона дуже радіє. Ельвіра, чи є міжнародний досвід такої співпраці? Взагалі, звідки ви черпаєте такі ідеї, звідки ви берете своє натхнення? Чи є приклади, успішні приклади такої співпраці собак і дітей з аутизмом? Є. Ну, взагалі, то каністерапія і прийшла до нас з-за кордону. Є успішні історії, є дуже гарний досвід. Діти з аутизмом дуже добре реабілітуються поряд із собакою. Просто треба розуміти, що повинна робити собака і чого ми чекаємо від дитини. Тобто, якщо це буде просто спілкування з собаки і дитини, будь-якої дитини, то це не зовсім буде каністерапія. А якщо в нас буде чітко прописана програма, от які навчальні цілі ми ставимо, що ця дитина має за певний час там виконати, чого досягти. І тоді ми під ці завдання підлаштовуємо собаку. І собака допомагає дитині ось пройти цей навчальний шлях. І дітки з аутизмом дуже добре рухаються поряд з собакою, тому що, ну, по-перше, якщо ми говоримо про дітей з аутизмом, то однією з рис аутизму
характеристика аутизму, є порушення соціальної взаємодії. Тобто люди з аутизмом, вони не дуже цікавляться спілкуванням з людьми. А от якимсь дивним чином на тварин вони відгукуються краще. Є позитивний досвід, коли люди з аутизмом краще спілкуються з конями, так, з дельфінами і з собаками. То оце собака у нас виступає як такий головний мотиватор до спілкування. Наскільки в Україні поширена така практика, і чи спілкуєтеся ви з колегами з інших міст, обмінюєтеся досвідом? Каністерапія в нас в Україні існує і вже існує на офіційному рівні. Буквально в минулому році була зареєстрована вже Всеукраїнська асоціація каністерапевтів. І в цьому році також створена Всеукраїнська організація каністерапевтів. Тобто вже є дві такі потужні всеукраїнські організації, в які ми, каністерапевти по всій Україні, ми входимо. І ще декілька років тому навчатися каністерапії і отримати документ, що ти є каністерапевт, можливо було тільки за кордоном. Зараз це вже можливо і в Україні. От ваш клуб допомагає навчати людей, які хочуть взяти собак із притулку. В чому особливість такого навчання і чому людей треба навчати, як себе поводити з собаками, саме взятими з притулку? Ключове слово – як себе поводити. Тому що зазвичай, коли людина бере собаку з притулку, людиною рухає почуття жалю, да? Собачку шкода, собачка нещасна, я хочу їй допомогти, і я готовий для цього створити всі умови. І ось ця безмежна людська любов, вона обрушується на собаку, і людина сприймає собачку з притулку як знедолена людська дитина. Але ж це собака, так, в неї є травматичний досвід, так, вона лишилася з якихось причин на вулиці, але це не людина, це не людське дитя, це собаче дитя. І собака поводить себе зовсім по-іншому, ніж буде поводити дитина, взята з інтернатного закладу. І ось цю різницю між людською дитиною і собакою людям обов'язково треба пояснювати, тому що перші дні, перші місяці перебування собаки вдома, вони дуже важливі, і від того, як оцей процес адаптації собаки до умов проживання в родині відбудеться, від того і будуть складатися правильно, гармонічно, чи не складатися відносини людини і собаки. Тому що, на жаль, є дуже великий відсоток відмов від собаки. Тобто собаку беруть до себе, тоді не справляються і віддають. А якщо на практиці, які найчастіше люди роблять помилки? Перша помилка – це коли собаку беруть з притулку або з вулиці, тут немає різниці ніякої. От те, що я сказала – обрушують на собаку всю свою любов. Собаці потрібно дати декілька днів роздивитися, принюхатися, зрозуміти, що взагалі відбувається. Тому що собаці ж не можна людською мовою роз'яснити, що ось ми тебе взяли, все тепер буде добре, я твоя мама, я тебе буду любити. Собака повинна роздивитися, обнюхати, заспокоїтися, і тоді з нею вже можна спілкуватися. Це ось, тобто не треба її чіпати, хай вона десь, навіть якщо вона заховалася в куточок, хай вона в тому куточку хоч і три дні сидить. Поставити їй водичку, хай вона сидить. Ще є така величезна помилка. Собаки зазвичай, коли потрапляють в нові умови, вони стресують, а стрес, і в нас з вами так само, стрес може викликати нуду. І зазвичай собаки відмовляються від їжі, коли їх приводять в нове місце. І теж така помилка, що от любов моя безмежна, я хочу тобі зробити добро, і починаю цю собаку годувати, підсовувати їй їжу. А собаку дійсно нудить. І от та їжа, яку ми собаці підсовуємо, вона тільки викликає зворотній ефект. Собаці ще гірше стає. Ще яка помилка? Люди вважають, що якщо собачку любити, годувати, гратися з нею, то вона вже нікуди не втече.
ми ж забрали її з вулиці, да, бо з притулку вона має бути щаслива. І безмежно вдячна. І безмежно вдячна. От. І випускають собаку без повідка. А перші півроку взагалі не можна без повідка, бо собака може втікти. В неї на то є певні причини, за те, що ми розповідаємо господарям. Собака повинна бути безмежно вдячна, тому вона ну, ні в якому випадку не має ричати або кусатися. Але це ж собака, вона може і ричати, і кусатися, і ми маємо новим власникам собаки розповісти, чому вона ричить, чому вона може вкусити, що треба робити, щоб собака не рикала. Ну, такі невеличкі нюанси, але взагалом, в цілому, вони налагоджують стосунки між людиною і собакою, і тоді щасливі історії складаються. Я вам дуже дякую за розмову. Я нагадаю, що у нас в гостях була Ельвіра Попова, засновниця Центру делікатної кінології «Каніс Клуб». Дивіться, наші програми у нас найцікавіші спікери. До зустрічі на Центральному.